43-й окремий мотопіхотний батальйон святкує четверту річницю з дня свого формування. В ході урочистостей військовослужбовці передали свій бойовий прапор на зберігання у музей громадянського подвигу мешканців Дніпропетровщини. Командування нагородило бійців почесними грамотами та відзнаками. На заході вшанували пам'ять загиблих. За роки війни на Донбасі батальйон втратив 28 людей. З осені 14-го року до сьогодні підрозділ знаходиться на першій лінії оборони. Наразі на бойових позиціях у Луганській області. Зараз 43-й батальйон влився в 53-ю механізовану бригаду. Тому ми не на постійне, а на тимчасове зберігання залишаємо тут, передаємо наш прапор бойовий, з яким ми пройшли 4 роки. Пройшли через Зайцево, Авдіївку, Новгородське, Світлодарське. Я маю надію, що ця традиція стане стандартною, і багато ще інших підрозділів нашої області, які покрили себе немеркнучою славою по обороні нашої вітчини на Сході, так само будуть передавати до нашої експозиції свої бойові знамена.